Вітаю, друзі! Дуже багато було запитань про нові 20 гривень та 200 гривень і де їх купити, та яка ціна. Зараз покажу і розкажу, яка історія. Національний банк продовжує випуск серію пам'ятних банкнот до 30-річчя незалежності України, а саме 20, 50, 100, 200, 500 та 1000 гривень. а 100 та 500 вже вийшли і розійшлись по колекціонерам, і навіть я розіграв на каналі серед тих, хто підписаний та оставляє коментарі. Обов'язково підпишіться, щоб приймати участь у подібних конкурсах. Зробили? Ну, давайте далі. Всі ці банкноти будуть продаватися через інтернет-магазин номізматичної продукції Національного банку та банками-дистриб'юторами, такими як Ощадбанк, Укргазбанк. «Рада Банк» та Таскомбанк. Ціна пам'ятної банкноти 20 гривень буде 34 гривні, а пам'ятної банкноти 200 гривень буде 214 гривень. Ціни, як на мене, дуже цікаві, особливо тому, що тираж банкнот невеликий всього 30 тисяч штук. А наприклад, ось такі 20 гривень були з накладом в 1 мільйон штук. А де саме купити ці банкноти, запитаєте ви, бо з магазином НБУ щось дуже дуже дивне. Так, ми всі з вами бачимо, що інтернет-магазин нумізматичної продукції НБУ не працює. До цього ми бачили повідомлення, що проводяться технічні роботи. Коли запрацює цей магазин, ми не знаємо. Але знаємо, що деякі люди замовили ці банкноти ще попередньо по онлайн замовленню. І вони будуть вже з'являтися у продажу. Ми маємо розуміти, що коли є дефіцит чогось, то ціни будуть зростати. І перші банкноти будуть продаватися ну, дорожче, дуже дорожче за їх реальну вартість. Я відслідковую нові монети та банкноти на сайті Violet, додаю у закладки потрібний розділ. Ну, давайте подивимось, яка ціна сьогодні на ці банкноти. Бачимо, є і 200 гривень, і 20 гривень. 200 можна прямо зараз купити за 440 гривень, а 20 за 300 гривень. Ну, або дочекатись фіналу торгів, якщо е -е, за ці ціни їх ніхто не купить. Посилання на розділ баністики я залишу у описі до цього відео. Коли ви будете дивитись це відео, думаю, банкнот буде багато і з різними цінами. Напишіть, а які ціни саме зараз на ці банкноти, бо дуже цікаво, як буде падати на них ціна. Який дизайн банкноти вам більше подобається? 200 чи 20? Гривень, напишіть тут у коментарях. І дякую, що подивились цей випуск. Всім гарного понеділка і до зустрічі у новому відео завтра, у вівторок. Бувайте!